Можеш сюди. Дві пуми, пара японських макак, чотири лемури, чотири патагонські мари і зебра. Це нова здобич зоомародера та власника кримського сафарі-парку «Тайган» Олега Зубкова. Повний мікроавтобус екзотичних тварин, поповнення його колекції, роздобути у занедбаному окупантами зоопарку Маріуполя. Найціннішим трофеєм Зубков вважає зебру, яку вже назвав Крим. Як каже колаборант, до роковин окупації півострова. Когда случился, произошел референдум, именно в эти дни родилось несколько животных, и мы им дали патриотические имена, и зебру назвали Россией. И Россия долгое время, уже 4 года без самца была, и когда появилась возможность, оказия вот сейчас привести самца, то мы однозначно его называем Крым. Для кримського зоомародера немає ані комендантського режиму, встановленого російськими окупантами, ані ретельних перевірок і фільтраційних заходів на межі Криму та Херсонщини. Олег Зубков після кожної вилазки дякує своєму покровителю, який забезпечує зелене світло на грабунок звіринців. Ну и самое главное, поддержка главы Республики Крым, на которую мы всегда опираемся и рассчитываем. Все это, я повторяю, проходит под эгидой главы Республики. Вот как это началось с Херсонской области, Запорожской, и уже мы были в Донецкой области, и в самом Донецке, и в Мариуполе. Це вже восьма вилазка зоомародера на новоокупованій території України. Під виглядом нібито порятунку тварин з прифронтових міст Олег Зубков поповнює колекцію власного зоопарку «Казка» та сафарі-парку «Тайган». За понад півтора роки він уже вивіз кілька десятків тварин. Єдиний Кримський університет продовжить свою роботу. Про це домовилися на нараді у Києво-Могилянській академії. Керівництво ТНУ та Могилянки, Міністерство освіти, представництво президента України в Криму та віце-прем'єрка Ірина Верещук вирішили, що Таврійський національний університет заслуговує на другий шанс. Проте Кримський виш має довести свою значимість, розробити чітку стратегію того, як стати не лише конкурентноздатним, а й інтелектуальним осередком. Це, на думку присутніх, допоможе реінтегрувати Крим після його звільнення. Насамкінець міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук доручила керівництву ТНУ подати докладний план на розгляд Міносвіти. Нагадаємо, що на початку січня стало відомо про плани Міністерства освіти щодо реорганізації Таврійського національного університету. Задум полягав в об'єднанні ТНУ з Могилянкою, щоб підвищити якість освіти у Кримському виші. Проти виступив ректор і студенти, а за збереження Таврійського підписався, зокрема, і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Уже 780 земельних ділянок виділила окупаційна влада Криму російським військовим і родинам знищених загарбників. Про це заявили у Державній інформагенції Росії ТАСС, посилаючись на дані окупаційного Міністерства майнових та земельних відносин Криму. Йдеться про землі на Чорноморському та Азовському узбережжях, у Сакському, Чорноморському районі, історично-Акмечицький, Роздольненському, Акшейхському та Єдикуйському. Окупаційна влада Криму вирішила роздавати землі учасникам війни проти України на початку грудня 2022 року. Відтоді підготували понад 1500 ділянок. Тут живе лайно. Таке повідомлення на своєму паркані виявила жителька садового товариства на мисі Фіолент в Ак'ярі, чиї родичі зараз воюють проти України. На кадрах з камери спостереження видно чоловіка в зеленій курці, який прямує вздовж вулиці і без поспіху залишає свою оцінку родині окупантів. Ті ж обурюються, що погрози та невдоволення від сусідів отримують постійно. Господарка обмальованого обійстя обурюється, що окупаційні поліціянти спершу відмовляли її писати заяву, оскільки доказів злочину немає.
Росіяни все частіше перекривають рух у Севастопольській бухті. Морське пасажирське сполучення «Артбухта Північна» зупинили, пояснюючи нібито поганою погодою. Хоча, зі слів місцевих жителів, на морі – штиль. Відтак, жителі Акяра вимушені стояти у чергах до автобусів і долати додаткові 11 кілометрів, щоб дістатися на протилежний берег. Цьогоріч рух паромами і катерами забороняють щоденно, часами пояснюючи це водолазними роботами. Цікаво, що маршрут «Артбухта Північний» проходить через ту саму Севастопольську бухту, яка донедавна була основною базою російського Чорноморського флоту. Окупаційна мер Ялти Яніна Павленко підтримала позбавлення співачки Софії Ротару звання почесної громадянки міста. Це ініціювала організація «Руская община Крима», вважаючи, що Ротару фінансує Збройні сили України та не підтримала російську окупацію Криму. Раніше окупаційна влада збиралася конфіскувати майно співачки, зокрема готель «Вілла Софія» у середмісті Ялти. Гостей там не приймають з 2019 року, нібито через ремонтні роботи, хоча російські пропагандисти стверджували, що Софія Ротару буцімто знає про плани так званої націоналізації, тому хоче продати розкішний клубний готель за 25 мільйонів євро.